Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, чи дійсно закриваються кордони. Ну що ж, поїхали! Отзыв для Сергія Пеха. Чоловік дуже швидко допоміг, відповів на всі цікавлячі питання, все роз'яснив, все об'яснив. Дуже сильно допоміг моїй ситуації. Люди, обращайтесь, реально допоможе. За останні два дні я дуже багато отримую від підписників інформацію і запитання відносно того, чи закриваються кордони. І тому я хотів вам відповісти, що кордони ні в якому разі не закриються, адже це буде катастрофа. І на даний момент поки що Україна вводить такі обмеження для іноземців. Тобто на даний момент іноземці не зможуть в'їхати до України, тобто в'їзд їм буде заборонений. Я гадаю, що поки що це буде тривати один тиждень, тобто 7 днів, і далі це все буде поновлюватися. І якщо в Україні все налагодиться з коронавірусом, а саме через це і заборонили в'їзд іноземцям на територію України через велике зростання захворюваних в Україні, і тому міністр охорони здоров'я України повідомив, що ситуація складна і поки що, поки росте пандемія в Україні, тобто коронавірус, тобто що хворих збільшується на цю хворобу, і тому забороняється ще раз в'їзд для іноземців. Тобто це означає, що якщо ви плануєте повернутися з-за кордону в Україну, у вас проблем не виникне. Якщо ви плануєте виїхати в іншу країну, у вас також проблем не виникне, якщо у вас є всі необхідні документи для того, щоб перетнути цей кордон. Також, друзі, хотів би повідомити, що Польща скасувала авіаперельоти для багатьох країн. І тому ви можете цей список переглянути в посиланні, яке я залишу в описі під цим відео. Ну і Україна, звичайно, входить в цей список, щоб ви просто не купували з Польщі до України білет на літак. Тому, друзі, наразі в мене це все. Сподіваюсь, що я зміг вам надати вичерпну інформацію і сподіваюсь, що я відповів точно, що кордони не закриваються, а тим паче для українців, щоб проїхати в Україну або ж виїхати з України, у вас не буде із цим проблем. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, також не забувайте писати свої історії, як ви перетинали кордон, як ви відбували самоізоляцію, скільки вам обійшлася самоізоляція, скільки у вас людей там проживало, як у вас було з харчуванням, як у вас з роботодавцем були справи, як ви відпрацювали в Польщі, ну і багато іншого, що тільки ви можете розповісти, за що ми вам будемо всі дуже вдячні. Тому, друзі, тримаємося, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.